Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про проблеми вживання наркотиків та наслідків цього у Дніпрі та Україні в цілому. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії медична директорка з психіатрії залежностей та якості медичних послуг, експертка Департаменту охорони здоров'я за напрямком наркологія та замісна підтримувальна терапія Наталія Галицька-Пасічник. Вітаю вас. Доброго дня. Днями в усьому світі відзначали Міжнародний день боротьби проти зловживання наркотиками та їх незаконного обігу. І основний зміст заходів, присвячений цьому дню, це просвітницька робота як один з методів боротьби із небезпечною хворобою. Тому сьогодні ми говоримо саме за це. Пані Наталю, от наскільки гостро стоїть проблема зловживання наркотиками у світі, в Україні в цілому та Дніпрі, зокрема? На жаль, достатньо гостро стоїть проблема і по сьогоднішній день. Мені не дуже імпонує термін боротьби, тому що боротися можна з злочинністю, боротися можна з обігом наркотичних препаратів, але з пацієнтами боротися достатньо складно, і все це викликає таку особистісну реакцію. Хочу сказати, що за підсумками досліджень, які проводились міжнародними експертами, в Україні кількість людей, які вживають наркотичні засоби, близько 1,5-2 мільйони. І якщо враховувати, що зараз населення у нас близько 36 мільйонів, то це досить висока цифра. І, на жаль, вона не показує повної картини, що стосується наркозалежних, тому що не всі вони попадають в поле зору лікарів-наркологів, не всі вони попадають в поле зору правових органів, і тому, звичайно, ця цифра може бути набагато більшою. Але в 2019 році Альянс громадського здоров'я, міжнародна організація, благодійний фонд, який піклується наркозалежними і запроваджує в Україні програму зменшення шкоди від вживання наркотиків, вони підрахували, що ін'єкційних тільки громадян, які вживають ін'єкційно препарати, десь близько 350 тисяч в Україні. На сьогоднішній день в Дніпропетровському регіоні це близько 50 тисяч осіб, і саме в місті Дніпро десь 3,5 тисячі осіб, які вживають наркотики ін'єкційно. А от є, чи спостерігається тенденція до збільшення цієї кількості, чи, можливо, навпаки, зменшення? На жаль, збільшення. Ми тільки повернулися з робочої поїздки з Португалії, яка, на жаль, на сьогодні, не дивлячись на те, що в них запроваджена декриміналізація наркотичних засобів, вони також зараз повертаються в ту погану ситуацію 80-х-90-х років, коли ринок Сполучених Штатів, Європи перенасичений кількістю наркотичних засобів, і Європа не встигає поглинати всі ці препарати, тому вони починають мігрувати по решті території світу і таким чином потрапляють і до України. І на сьогоднішній день і кількість препаратів, і кількість людей, які їх вживають, достатньо висока. А от самий зріст такий, можна сказати, що суттєвий, можливо, за який період часу, за які роки, можливо, останні, і що на це впливає? Ну, перш за все, на це впливають соціальні фактори. Епідемія ковіду, яка була у нас, вона призвела до того, що люди втрачали роботу, люди втрачали соціальні зв'язки, і все це посилило вживання наркотичних засобів. Війна в Україні, яка також впливає на психоемоційний і економічний стан людей, все це призводить до того, що люди шукають собі якоїсь уявної відради і починають виходити з своїх стресових станів саме за допомогою наркотичних засобів. Дійсно, факторів дуже багато, і цифри просто жахливі, лякають. А от щодо смертності від наркозалежності, чи є такі, яка тенденція в цьому спостерігається? Вона справді є, на жаль. Смертність від вживання наркотичних засобів – це переважно два моменти – або передозування препарату, коли втрачається вже кількісний контроль, або від супутніх захворювань, які виникають на фоні зловживання наркотиками. Наша держава намагається контролювати всі ці процеси. У нас запроваджені програми лікування і обстеження пацієнтів з вірусними гепатитами, з ВІЛ-інфекцією, з туберкульозом. Але, на жаль, таких захворювань набагато більше, і вони потребують додаткового лікування соматичних спеціалістів, нагноєння ран від ін'єкцій і так далі. Тобто, на жаль, ці цифри також не тішать.
Ну і не звертаються, так, в багатьох випадках за допомогою до лікарів, так, і відслідкувати саме цю статистику дуже, напевно, складно. Стигматизація, на жаль, залишається достатньо високою. Вона стосується не тільки психічних розладів, а й наркологічних також. Дійсно, люди за певних причин бояться звертатися до фахівців, тому що, по-перше, вони попадають в єдиний державний реєстр осіб, які вживають наркотичні препарати. Це може потягнути за собою і адміністративну, і кримінальну відповідальність, це певні обмеження в, скажімо так, в соціальних моментах, він не може піти десь працювати, тому що він перебуває на обліку у лікаря-нарколога. Тому, звичайно, ця цифра набагато-набагато вища, ніж ми чуємо статистичні дані. Пані Наталю, от як у Дніпрі ж регіоні, які вживаються заходи щодо боротьби з наркозалежністю або зменшення кількості таких? Так, залучаються громадські організації, які працюють з пацієнтами і з споживачами наркотичних засобів, які доводять інформацію, щоб пацієнти зверталися за медичною допомогою і не доводили до якихось критичних станів. Проводиться просвітницька робота серед молоді, і 2 тижні тому на базі нашої лікарні відбулася координаційна рада з питань молоді та наркозалежності, на якій також було узгоджено спільну роботу між відомствами освіти, медицини, соціальних працівників, тобто, щоб це була така комплексна допомога і комплексний підхід. Напряму контактуємо з адміністраціями освітніх закладів, тому що всім відомо, що наркозалежність зараз молодшає, зараз це переважно діти 10-11 років, хоча починаючи свій професійний шлях ще з 2006 року, у мене вже тоді були діти 9-10 років, які самі там випарювали препарати, фільтрували їх через вату і тим самим розповсюджували вірус імунодефіциту і страждали дітки ще меншого віку. Тому, звичайно, це має бути постійний контроль і постійний супровід таких когорт населення, які потребують додаткової уваги, які потребують додаткової просвітницької роботи. От якщо взяти сам термін наркоманія, от що це, як його загалом описати, і чи є це серйозною дійсно загрозою для людства? Термін наркоманія, він об'єднує в собі всі залежності, які існують на сьогоднішній день, але, на жаль, не всі залежності у нас внесені в міжнародну класифікацію хвороб, тому що у нас є опіоїди, у нас є канабіноїди, у нас є психостимулятори, там транквілізатори, бензодіазепінові препарати. Багато випадків зараз, коли зловживають солями. А такий елемент, як солі, в міжнародну класифікацію не внесений. Тому на сьогоднішній день це такий загальна назва усієї групи, яка об'єднує в себе залежності від різних психоактивних наркотичних речовин. От категорії людей, які найбільше піддаються цьому впливу наркозалежності, який страждає, і який вік здебільшого? Це дійсно більше підлітки чи ні? Так, дивіться, все починається з особистості. У мене колись працювала лікар, до якої звернувся залежний пацієнт вже в таких термінальних, скажімо, стадіях, і попросив оформити йому групу інвалідності, оскільки він взагалі не міг самостійно функціонувати. Лікар відмовила йому тоді, тому що вважала, що він сам призвів до того, що у нього є цей розлад, і вона не мусить працювати для того, щоб платити податки, і з цих податків він отримував групу інвалідності. Тобто на сьогоднішній день цей стигматизований підхід до пацієнтів все одно залишається. Людям дуже важко зрозуміти, що наркоманія взагалом чи залежність від конкретної речовини не лікується просто. Це самий найбільший міф, який існує взагалі в наркологічній сфері. Багато людей вважають, що вони 1-2-3 рази попробують і на цьому зупиняться, і нічого далі не буде. Але насправді практика показує, що не можна зупинитися. Саме тому лікування залежності, воно є дуже довготривалим. І, на жаль, на сьогоднішній день не покривається повністю Національною службою здоров'я України. Тобто в стаціонарі можна зняти абстиненцію, можна запропонувати прийом антидепресантів, можна якийсь там супровід амбулаторний, але це не є повноцінним лікуванням залежності, якщо вона вже сформована.
Вилікувати дуже складно, так. А от які існують ранні ознаки вживання наркотичних речовин? Адже ви говорите, в 10-11 років так діти вже вживають. От на що варто звернути увагу батькам, колективам, в яких вони знаходяться? Ну, по-перше, кожен з нас – це особистість. І в певному віці ми вже сформовані як особистість. У нас є певні характерологічні особливості, які для нас характерні. І коли міняється поведінка підлітка чи молодої людини, яка почала вживати наркотичні засоби, вона завжди звертає на себе увагу. Наприклад, дитина була досить скромна, більше погружена в себе, а тут стала активна, якісь соціальні зв'язки, які не відповідають там умовним нормам сім'ї і оточення. На це треба обов'язково звертати увагу, тому що це можуть бути перші дзвіночки. Другий момент, коли вже починається формування самої фізичної залежності, тоді проявляються явища абстиненції, тоді є фізичні симптоми, поганий сон, погане самопочуття, ломить тіло, там якісь проблеми з рефлексами, підключається неврологічна симптоматика. Але ці симптоми може виявити вже спеціаліст, до якого приводять підлітка чи дорослу людину. Що стосується факторів, які призводять, знову ж таки, це економічні, це психологічні. Багато підлітків починають вживати наркотики саме з рекреаційною метою. Вони хочуть самоствердитися, вони хочуть зайняти місце в своєму соціумі, вони хочуть бути такі, як інші, але в силу своїх особистісних характеристик не можуть там добитися цього самостійно. Потім вже ця рекреаційна мета, вона переростає в саму залежність, і тоді вже доводиться лікувати, а не проводити якусь просвітницьку роботу. Дійсно жахливо, дякую. Пані Наталю, от які наркотики зараз є найбільш розповсюдженими? Ну, дивіться, для нашого регіону зараз такий один з перших планів виходить саме вживання солі. Хоча опіоїди залишають за собою дуже велику нішу, оскільки це... Ну, найбільш такий доступний метод вживання препаратів, і до того він призводить через свою седативну дію до послаблення тривоги, послаблення якихось соціальних моментів, тому опіоїдні препарати залишаються на першому місці. Зараз, напевно, трошки менше стало психостимуляторів, тому що не дуже є куди себе активувати. Тобто, навпаки, треба трошки пригрузити, трошки заспокоїти, прибрати ці всі соціальні хвилювання. Тому і солі серед молоді також дуже актуальні, і вони ростуть. І поки що немає такої державної програми, що робити з цими підлітками, які вживають ці солі. На жаль, так. А от давайте тоді перелічимо наслідки вживання наркотиків для людини. Адже ну і в дитячому підлітковому віці, і для дорослої, певно, різні, але симптоми схожі, так? Так. По-перше, це функціонування самої особистості. Оскільки тривале вживання наркотичного засобу приводить до змін в центральній нервовій системі, звичайно, це розлади психічних функцій. Це можуть бути депресії навіть з суїцидальними намірами. Це можуть бути когнітивні порушення, коли дитина не може вчитися, не може сфокусуватися на якомусь матеріалі. Це можуть бути структурні зміни мозку, коли гинуть кліточки від нечистих препаратів і таким чином деградація відбувається. В соціальному плані це однозначно десоціалізація цих людей, тому що вони починають втрачати свої соціальні контакти з близькими людьми, ідуть в ті середовища, де якраз такі, як вони, хоч більш-менш їх розуміють, тому вони втрачають цей компонент, вони втрачають роботу. Ну і найгірше, що може бути, це інвалідність, тому що наслідки ін'єкційного вживання препаратів, та й в принципі навіть таблетовані, які є досить брудними при виготовленні, все це призводить до того, що людина втрачає всі свої інтелектуальні, когнітивні навички, не може виконувати соціальну функцію. Ну, далі вже залишається тільки летальний якийсь там епізод. На Дніпропетровщині, у Дніпрі, зокрема, де та як лікують наркозалежних, чи доступно це зараз, і що для цього необхідно? На жаль, в процесі реформи ми втратили дуже важливу таку можливість спостереження за пацієнтами. В 2019 році був втратив чинність 20-й наказ Міністерства охорони здоров'я, який регламентував диспансеризацію психічних і наркологічних пацієнтів. І тоді, коли його відмінили, спостереження як такого вже не існує.
Тобто не хоче людина звертатися за допомогою, а в 90% випадків вона не хоче звертатися. Ми не можемо її змусити, ми не можемо її притягнути і не можемо нав'язати їй медичну допомогу. Стаціонарна допомога – це переважно зняття абстиненції, коли вже в людини після тривалого прийому порушується фізичне здоров'я, психічне здоров'я, то ми проводимо і детоксикацію, і лікування абстинентного синдрому. Досить широко зараз розповсюджена замісна підтримувальна терапія, вона також направлена на зменшення шкоди від вживання препаратів, тобто всі люди, які вживають опіоїдні засоби, вони отримують медичний метадон і бупренорфін для того, щоб зменшувати ці симптоми абстиненції, не лягати в стаціонар, а підтримувати своє умовно здоров'я постійно. Тому ця програма зараз розширюється, у нас є національний план. І така допомога фінансується і Україною, і міжнародними фондами, тобто хоча б зменшити шкоду для людини і для оточення, щоб у нас не валялися голки, шприци, так, для того, щоб молодь не бачила це все, тому така програма працює дуже ефективно. Все інше, на жаль, або реабілітаційні центри приватні, або амбулаторне лікування, яке також в силу недостатності фахівців не є дуже активним. Так, дуже результати дає. От з вашого досвіду, поділіться історіями, прикладами з власної практики, яких, з яких можна зробити висновки і замислитись іншим. Я б, напевно, хотіла один випадок привести, щоб не було ніяких ілюзій щодо залежності. У мене був пацієнт, який жив за кордоном, він приймав опіоїди. І приїжджав в Україну на лікування, на детоксикацію, знижував дозу опіоїду до 1 мл на добу, потім повертався за кордон, нарощував там дозу до 20 мл на добу, і так він кожен рік приїжджав в Україну і знижував цю дозу там до 1 мг, щоб нікому не здавалося, що це дуже легко. Варто тільки захотіти, і ти вже вилікувався, і все добре. Насправді це пожиттєва терапія, це психотерапевтичний супровід, це треба повністю змінити фокус своєї залежності. З хімічної залежності переключитись на якусь іншу мотивацію, тому що мотивація є тут головною в цьому процесі. Це дійсно залежність, яка може на роки тривати, так, поки людина... Правильно. Пані Наталі, які існують популярні міфи про наркотики, про залежність, розвійте їх, якщо є такі? Ну, насправді міфи, вони більше такі побутові. Багато пацієнтів один між одним розповідають, що від наркотиків не вмирають. Вмирають. І досить часто. Особливо те, що стосується передозування. Найбільший медичний міф, що залежність не можна вилікувати. Можна. Не вилікувати, а виробити певну медикаментозну ремісію, і тоді людина зможе відмовитися і функціонувати далі. Ваша головна порада наостанок? Моя порада, напевно, найбільше, що потрібно нашим пацієнтам, які вживають наркотичні препарати, це турбота. Це має бути і турбота про себе, це має бути і турбота оточуючих, тому що насправді в механізмі, в генезі залежності завжди лежить якась травма, дитяча, підліткова, тобто це має бути дуже великий психотерапевтичний супровід для того, щоб знайти, де те місце порвалось, щоб привести людину знову в світ, вже умовно здорову і функціонуючу. Головне звертати увагу на це, так, не залишати людину наодинці і займатися лікуванням, якщо таке потрібно. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про проблеми вживання наркотиків та наслідків цього у Дніпрі та в Україні в цілому. В гостях нашої студії була медична директорка з психіатрії залежностей та якості медичних послуг, експертка Департаменту охорони здоров'я за напрямком наркологія та замісна підтримувальна терапія Наталія Галицька-Пасічник. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.